Ковтолюк. Володимир Ковтолюк родом із села Ложківці Дунаєвецького району. Каже, нещодавно його маму швидка доправила до лікарні. Інфаркт. Визвали швидку допомогу. Приїхав старий УАЗ станції Дунаєвець, який вже розвалюється по дорозі. Дунаївці закриті на ковід, її везли в Кам'янець-Подільський, в районну лікарню. Це зайняло багато часу. На такий кілометраж це не є машина. Це автомобіль швидкої допомоги класу С, який отримали в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Старший фельдшер Хмельницької станції Роман Шеремет демонструє, що є у новенькій швидкій. У нас є апарат штучної вентиляції легень. Тобто апарат, який повністю переймає функцію організму дихання. Система для нагріву розчинів, дефібрилятор. Він нам потрібен під час реанімаційних заходів. Загалом у Хмельницькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, окрім автомобілів С-класу, надійшли автівки класу Б, додає Роман Шеремет. Пояснює, у чому їхня відмінність. Клас Б повністю предназначений для того, щоб надавати екстрену медичну допомогу. Різниця між класом Б і класом С, тобто це в класу С є апарат штучної вентиляції легень, тобто це йдуть реанімаційні варіанти автомобілів. Це будь-які виклики. Як і при ДТП може бути порушене дихання, так і при хворих серцево-судинної системи, так і ковідні пацієнти. 23 роки на швидкій працює фельдшер медицини невідкладних станів Сергій Малиновський. Каже, нові автомобілі повністю укомплектовані на відміну від старих швидких. Оснащені вони як стаціонарною апаратурою, так і мобільною. Ті автомобілі приходили без оснащення і його дооснащували власними силами. Ці автомобілі вже приходять укомплектовані тою апаратурою, яка безпосередньо необхідна, вкрай необхідна для надання екстреної медичної допомоги. Тут є дефібрилятори, є кардіографи, є киснева апаратура, яка дуже є нагальна, скажімо, під час епідемії коронавірусу. Заступниця директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Лариса Чупенко каже, у цьому році закупили 50 автівок. Частину, 25, наразі отримали. Дані автівки закуплені за кошти НСЗУ. Ще до кінця року ми маємо отримати 25 автівок, також закуплені за власні кошти, тобто кошти НСЗУ. І сумарна кількість автомобілів за цей рік буде становити 50 автомобілів. Ціна одного автомобіля, якого ми зараз отримали, це є автомобілі 1 мільйон 960 тисяч. В порівнянні з попереднім роком, в попередньому році ми закупили 9 автівок. За словами Лариси Чубенко, отримані автівки розподілять по області. Усього у парку Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги наразі налічується 173 автомобілі. 49 із них планують замінити новими, розповів Суспільному директор Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Терещук. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.